День щастя відзначає сьогодні весь світ. Щороку підрозділ ООН публікує міжнародний індекс щастя, який враховує рівень доходу, очікувану тривалість життя, ступінь соцпідтримки, особистої свободи, ставлення людей до корупції і щедрість народу. Україна порівняно із минулим роком піднялася у рейтингу на 5 позицій і посідає 133 місце між такими щасливчиками, як Чад та Ефіопія. Лідери вже не вперше. Фінляндія, за нею йдуть Норвегія та Данія, а от серед українських сусідок найщасливіша – Словаччина, вона на 38-му місці, Польща – 40-ва, Румунія – 48-ма і останнє – 156-те місце посідає Південний Судан.